Доступні ліки – урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Мукачівці активно користуються даною послугою та отримують необхідні препарати. Мукачівці активно користуються послугою реімбурсації або доступні ліки, може так більш ясно для наших глядачів. Користуються різних вікових груп, залежно від захворювань. Значить, в основному найбільше користуються люди, які мають цукровий діабет. Найбільше. І друга категорія – це категорія, які мають гіпертензію, тобто підвищений тиск. Від 27 жовтня поточного року Міністерство охорони здоров'я розширило перелік медичних засобів, що входять до програми. Тепер українці можуть отримати більше препаратів за доступними ліками. Зокрема, в програмі з'явилися два нові напрямки – хронічне захворювання легень та хвороба Паркінсона. Отримати медикаменти можна буде або абсолютно безкоштовно, а деякі з невеликою доплатою. Для хворих із легеневими хворобами, ті, що мають бронхіальну астму, давніше, уже з самого початку, відпускався сальбутамол. Сальбутамол йде імпортний з невеличкою доплатою. Тепер недавно, значить, ще додалися препарати, які йшли по програмі «Терапія плюс Медікард». Вони йшли із знижкою, із значною знижкою. Тепер вони йдуть майже безкоштовно. Значить, це препарат «Симбікорд». 80 і 160 йде зовсім без доплати, 320 з невеличкою доплатою. Сама процедура дуже проста, розповідає завідувачка аптеки. Хворий звертається до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар відправляє йому на його телефон електронний рецепт. З тим електронним рецептом пацієнт приходить до нас. На сьогоднішній день препарати від легеневих хвороб за програмою «Доступні ліки» поки не відпускали. У нас поки що ні. Будуть, точно, що будуть. Це препарати не є дешеві, якщо їх купляти за повну вартість. А для людей це потрібно, особливо тепер, коли є нагальна така в них потреба. Аби дізнатися, де є в наявності ті чи інші необхідні препарати, переглядайте сайти tabletka.ua, радить Марина Бартеш. На карті і у tabletkach.ua можуть знайти, де є, і по доступним лікам.